В Одесі поховали депутата облради В'ячеслава Маркіна, який загинув під час масових заворушень в місті 2 травня. Чоловік вистрибнув з вікна будинку профспілок, рятуючись від вогню, і згодом помер в реанімації. Під час панахиди за загиблим стався інцидент. Люди не пустили до зали губернатора Одещини Володимира Немировського. Його разом з охороною прогнали з церемонії.